це хіп-хоп. Хіп-хоп – це не лише стиль танців, це ціла культура, яка включає середньовіччя, навичі мистецтва, серед них і хореографів. Студенти лабораторії хіп-хопу і в їхньому виконанні – альтернативний хіп-хоп. Підтримайте їх, будь ласка. Я мав де грудний, не в тебе чапи, не впайтеся до тебе, вбрав грудний.
5, 6, 7, 8. Я ще складаю? Раз, два, три, четыре.